це дебютний поєдинок сербського фахівця як головного тренера загалом у тренерській кар'єрі. Будемо дуже пильно стежити за тим, як розвиватиметься дебют Желько Любановича на тренерській лаві загалом у чемпіонаті України. Для Минаю ситуація на даний момент доволі плачевна. У турнірній таблиці жодної перемоги. Це єдина така команда в українській прем'єр-лізі, яка у нинішній кампанії ще не перемагала. 6 балів – остання сходинка у турнірній таблиці. І, наприклад, відставання від Зорі, котра посідає 14-ту сходинку у зоні перехідних матчів, складає 4 очки. Кривбас натомість знаходиться на третій позиції, 27 балів, і у випадку перемоги криворіжці зможуть наздогнати поточних лідерів. Юрій Вернедук на ваших екранах крупним планом. Ось, власне, 42-річний сербський фахівець Желько Любенович. Доволі сміливо йдуть вперед закарпатці. Німчанінов, такий непоганий пас, доволі креативний від центрального захисника, але Олег Вишневський з невеличким запізненням увімкнувся у цей епізод і далі вже не встиг першим опинитися на м'ячі. Дивимося. Цікавий пас від Дмитра Німчанінова. Отож, Хербоя Іліч скидає на партнера. Удар в ближній. Бандура перед собою. Вітенчук вибиває м'яч якомога далі. Ось, власне, перший удар у площину. Перший сейв від Олександра Бандури. Дмитрук до штрафного майданчика. Вишневський скидає. Але виходить з воріт Андрій Кліщук. Накриває м'яч. Триває боротьба за підбір перед штрафним майданчиком Минаю. Дебелко! М'яч не вдається вибити гравця Минаю. І ще один удар у площину. Максим Задирака пробиває. Удар як такий акцентований, не виходить. У вінгера Кривбасу Олександр Бандура спокійно забрав м'яч до руками. Ще раз дивимося на повторі. Тут ціла серія рикошетів. Дещо неузгоджена гра у захисті з боку закарпатського клубу. Але у підсумку нічим особливо небезпечним цей епізод так і не завершився для володінь Олександра Бандури. Дмитрук. Є забігання Гечева. Дмитрук сам зміщується у центр. Дмитрук, удар! А хороший то удар у виконанні Тараса Дмитрука. З лівої ноги наважився на удар Тарас Дмитрук. Так, це, до речі, перший удар в бік воріт від футболістів Минаю у сьогоднішньому матчі від підопічних Желько Любановича. На екваторі першого тайму це стається. Дивимося ще раз на повторі. Так, абсолютно ніхто не заважав Тарасу Дмитруку зміститися у центр і пробити з доволі вигідної позиції. Зіграв на Іліча. Дотепно пропускає Дебелко. Кожушко. Кожушко пробивав уже з меж штрафного майданчика. Німчанінов зумів заблокувати цей удар. Не вдається забити підопічним Юрія Вернедуба. Передача у напрямку Дібанго. Дібанго у штрафному. Скидка. Кожушко. Кожушко пробиває. Бандура на місці. Не встигає Іліч повноцінно підтримати цю атаку. Стоте, а зараз порушення правил. Поставив корпус Кожушко і чує в собі, все-таки допомагав руками. От, ось так от обійняв за шию Богдан Чуєв свого візаві. І ще один небезпечний штрафний. Отож, Іліч пробиває. Іліч і ще один небезпечний удар. Сейв Олександра Бандури. Так, два штрафних і два найнебезпечніших моменти від Кривбасу. У першому таймі вдалося технічно перекинути стінку Хервоє Ілічу. І далі ще один ефектний сейв. Знову з ближнього кута дістає м'яч Бандура. Давайте подивимося. Так, майже впритул зі стієчкою летів м'яч. Бізімана! Ще один удар. Бізімана пробиває повз ворота і починає гримати на своїх підопічних у захисті Олександра Бандура. Не можна давати бити майже з лінії штрафного майданчика. Шукає варіанти Іліч. Іліч подачу виконує, це навіть удар по воротах, і знову Бандура. От знову штрафний на чужій половині поля, поблизу чужого штрафного, і знову від Бандури ефектний сейв. Дивимося ще раз, там, здається, був рикошет, хоча ні, нікого м'яч не зачепив, намагався Німчанінов перехопити. Так, не забувайте підписуватися на YouTube-канал УПЛ-ТБ. Нас уже 50 тисяч, але після цієї атаки продовжимо. Вишневський, простріл! Немає удару, ось зараз пробиває у підсумку Петько.
Але там ще й положення поза грою було зафіксовано. Вочевидь, саме в Олега Вишневського. Кораблін не зумів влучити по м'ячу після прострілу Вишневського. Але навіть якби влучав, навіть якби забивав, до речі, на повторі, дуже важко оцінити, чи був офсайд в Олега Вишневського. Мені навіть здалося, що міг уникнути він положення поза грою. З цього ракурсу важко судити, але навіть здається, що Тимур Стецьков точно перебував ближче до своїх воріт, аніж Вишневський. Стецьков. Передна кожушка. Петько влучає у суперника, а далі Бандура забирає м'яч до рук. Аут буде на користь Минаю, але питання до того, чи не було фолу. В будь-якому разі атака продовжується. Гечев, простріл, удар! Єгор Твердохлібос, це так момент! Найкращий момент Минаю у цьому матчі. 54-та хвилина. Ух, яка ж атака пройшла. Дібанго сперечався з лайнсменом, а в цей час аут уже було розіграно. Націлений простріл виконує Михаїл Гечев. Подивився він, куди віддавати передачу на вільного Твердохліба, і той пробиває метрів з 14. Кораблін виконує подачу воротарський. Кліщук не зіграв на виході. Але, щоправда, Сергій Федько, Олег Вишневський, футболісти Минаю, які перебували у чужому воротарському, не зуміли завдати удару. Дивимося на повторі. Там величезне скупчення гравців було перед Кліщуком. І саме чує, бо останнім доторкнувся до м'яча. Так... Дібанго розбирається із Твердохлібом технічно. Дібанго м'яко накидає до штрафного. Моменту! Приходько був, який момент! Ось, власне, вбивчими шансами команди обмінялися, але там був офсайд. Запізненням, проте лайнсмен запалює прапорець. Дібанго дуже технічно розібрався із Твердохлібом, до речі, а не було офсайду. Чуєв затримався і, здається, на одній лінії з ним перебував Клим Приходько. Приходько в будь-якому разі не переграв Бандуро та Тарков. А ось і передача в розріз. Який момент може бути? Кожушко! Кожушко! Удар Бандура! Чи буде добивання від Ілліча? Уже незручно пробивати. Але атака продовжується. Приходько! Простріл і вибито м'яч закарпатцям. Але в другому таймі такого простору побільше. Дібанго. Дібанго виконує подачу на дальню стійку. Скидка головою у центр. Удар де? А от власний удар забиває Близніченко. 64-та хвилина. Кривбас все-таки відкриває рахунок. Радість з боку тренерського штабу Юрія Вернедуба. Так, Кривбас все-таки забиває. Якщо поглянути винятково на статистику, напевно, заслужений гол. З огляду на останні кілька моментів, які були у Криворізьку, Близніченко тільки на вистачу на заміну забиває. Скільки часу йому знадобилося? Хвилини три. На 61-й він з'явився, слава для запасних. Ось, власне, цей момент. Вільний на дальній стійці опинився Кузик. І далі Близніченко після скидки Кожушка забиває. Дуже багато простору, свободи було у Близніченка, але як же пробив Близніченко? Чек зараз в атаці. Булеза, підключає Корабліна. Кораблін сам пробиває. А партнери то були у воротарському майданчику. Могли відразу ж і зрівнювати рахунок футболісти Минаю. Давайте дивитися. Булеза із Корабліним на фланці круто розібралися. Ну а далі Гунічев, Гечев. Всі ці гравці могли стати адресатами для прострілу. І з-під цього пресингу криворізцям таки вдається з боями, але вийти після помилки Вітанчука. Передача на хід на Кузика. Кузик прострілює! Кузик прострілює, удар від понедільника не вдали. От, напевно, більшого можна було чекати від цієї контратаки, як вона розвивалася. Тепер уже у Кривбаса з'являється подібна вертикалізація атак, з'являється простір. Простір, який можна використовувати. І Кожушко в цій ситуації елементарно не влучив по м'ячу. Близніченко теж віддав прекрасну передачу на Кузика, і Кузик все робив правильно. Кожушко просто не влучив. Падає і відразу хапається за обличчя Дмитро Німчанінов. Це жовта картка. Це жовта картка для Вакулка, яка стає другою.
А от, власне, і інтрига у нашому матчі. Давайте дивитися. Так, лікоть виставляє у верховому єдиноборстві Вакулко. От, власне, і вийшов на заміну Вакулко для того, щоб допомогти своїй команді. Допоміг так допоміг. 87-ма хвилина. Кривбас залишається у меншості. Так, потрібно латати діру у центрі поля. От, красномовний повтор, сповільнений про те, що виставляв лікоть Вакулко. Все, на цьому час вичерпано у нашому матчі. Отож, Кривбас здобуває на виїзді дуже непросту перемогу. Так, але це перемога для підопічних Юрія Вернидуба. З рахунком 1-0 Криворіжці перемагають на Минай-арені.